Доброго дня, ми продовжуємо. Мене звати Ігор Шклярук. Ви на каналі Бомбарбія ТВ в проєкті «Бомбарбія евакуація». І зараз ми поговоримо з однією дуже поважною пані, яка допомагає, яка не поїхала за допомогою, а яка навіть показала в останньому сторіс, як вона допомагає європейцям. Значить, у нас в гостях сьогодні Єлена Правда. Леночка, добрий день. Доброго дня. Ви вже в ефірі. Так. Спочатку я вам хочу побажати гарної бесіди і гарного дня. Він у вас розпочався. Ми після ефіру залишимо посилання на вашу сторінку з вашого дозволу. Можна? Так, звісно. Все, супер. Лен, давайте з вами поговоримо про те, чим ви займались тут в Україні. 20 років я займалася фешн-індустрією. Мій шлях починався з такі валізи в клітинку та дійшов до показів на Одеса Fashion Days та свого особистого бренду жіночого одягу Правда Лейбл. Жіночий одяг – це що було? Мені як чоловіку розкажіть, це плаття, костюми? Це все. Почалося все з однієї лінійки. Це були пальто. Угу. А далі було це вже розвинення, це базовий гардероб, який між собою завжди спілкується між сезонами, розумієте, підходить один під одного. А також це і спорт, і кежуал, і нарядні сукні такі. Але ще я займалася тим, що створювала бренди під ключ. Це коли людина до мене зверталася за допомогою, я зі свого досвіду брала її за ручку і вела, щоб вона створювала свій бренд одягу. Під яким брендом виходив ваш одяг? Як називався ваш бренд? Мій одяг виходив під неймінгом Правда Лейбл. Ага, я зрозумів. У вас були магазини в Києві чи ще по якихось містах? У мене було 13 магазинів, в яких був представлений мій одяг. Ми займалися гуртом та роздрібом. І між пандемією я відкрила новий магазин 160 метрів, який зараз працює в Києві на Позняках. Працює. Я спитаю вас так, ви можете не називати цифру, але фінансову забезпеченість ви мали. Причому відчували себе абсолютно нормальні і дозволяли собі багато що. Правильно? Я так розумію? Я вважаю, так. Моє життя було прекрасне. Сповнене фарб. Росія не прийшла. Дуже. Так, тут приходять у нас 24 лютого. Ви виїхали відразу чи ні? Розумієте, я останні 7 років кажу, що я з Києва, але я з Бахмута Донецької області. Тому зі мною це стається не вперше. І якось мені не вірилося, що в наш вік може статися знову якесь таке глобальна війна, скажімо так. Ми перший день були у бомбосховищі, у нас великий будинок, він такий, я жила на 18-му поверсі. Ви в якому районі Києва жили? Було. На Позняках, там де біля Гмирі, там де перший вибух був. Угу. Тому коли ми думаємо, та ні, піднімемося додому, це все буде добре, це все якісь такі політичні ігри, все. І коли ми піднялися о 4-й ранку, 4-5, я вже не пам'ятаю, у своє вікно, як на ладоні, я бачила цей вибух, розумієте? І ми зібралися, поїхали до подруги у село. Там ми пробули 5 днів, і потім прийняли рішення виїжджати за кордон, але в мене немає знайомих, друзів в Європі для того, щоб до когось поїхати. А як ви обирали країну? Це було... Всі їхали до Польщі, ви теж хотіли до Польщі? Я їхала 26 годин сама за рулем з дитиною. Мене навіть доганяла поліція з автоматами, тому що в мене були номера «Правда» на машині. Я їх змінила, але в мене ж донецькі номера. І я не чула нічого, тому що не було познавальних знаків, де я знаходжусь, тільки навігатор Google, і вони мене тормозили, і я злякалась, дитина злякалася. Я просто не чула, що вони за мною гналися з сиреною. Я їхала 160 кілометрів. І в шляху вони мене, та що ж ви робите, типу, ви що не чуєте? І простоявши десь біля 10 годин на таможні, я перше, куди поїхала, це була Польща теж. Приїхали до Польщі. Але мене просто покликали, ми тут, типу, поїхали, приїжджай до нас. І це як квест, у мене алібі, я нічого не пам'ятаю, якщо чесно. Я не можу пояснити, як я опинилася у Франції. Але коли сюди приїхала,
Тут дуже допомагали людям з документами, з розселенням. Мій перший Париж зі мною стався 8 березня. Романтично, але не зовсім. Я так розумію, що ви разом з донькою, да? Весь цей так, шлях. Так, їй 13 років. Чи ще якісь були подруги? Хто з вами їхав? Їхали ми самі, але тут вже в Парижі багато знайомих, які сюди переїздили. Ми зустрічаємося, зідзвонюємося, ми обмінюємося всіми можливими інформаційними каналами. Це дуже важливо, підтримуємо одне одну. І от сьогодні нам дали документи на заявку на соціальне житло. О, це нормально. А зараз ви в Парижі, ви прямо в Парижі живете, так? Да? Це як Петропавлівська Борщагівка біля Києва, Росії. Ага. Це Ель-де-Франс, регіон Парижу, до Ейфелевої башні нам 30 хвилин на машині. По нашим міркам майже як в Парижі. Тим більше Франція менша набагато. Так, я читав вашу сторінку в Фейсбуці. Розкажіть мені про доньку. Ви писали, що там вона не дуже хоче на навчання йти. Розумієте, в чому складнощі французької мови? Повторюся, що в мене немає досвіду, я ніколи не вивчала французьку мову. У мене є, як кажуть, туристична англійська. Мені здавалося цього достатньо, тому що весь мій шлях, він був у бізнесі. Мені не треба була англійська мова. Якщо мені треба було, я користувалася переводчиком, перекладачем. Але Єва відразу пішла, вона на ентузіазм, я буду вивчати, треба закоренитися, ми в Європі. Але потім, коли ти розумієш, що ти приходиш, і ти як в вакуумі, ніхто не розуміє твою мову, вона 2 місяці проходила у коледж, у неї є дозвіл. Скільки її років, скажіть, щоб ми розуміли? 13, це 7 клас вона закінчила у Франції. Коли були, вони таке, не такий графік, як у нас, коли були тут вихідні, вона навчалась теж у нашій школі онлайн і закінчила таким чином 2 школи. Але дуже складно, тому що коли навіть я ходила на курси, де хтось розуміє французьку і російську або українську, і коли ти ходиш, де ніхто не розуміє, ти тільки посміхаєшся і робиш вигляд, що ти щось розумієш. Все good. Треба було вивчати. Good. Слухайте, ви в Парижі знімаєте житло чи вам надали? Ні, нам надали номер у готелі, і ми тут живемо з 8 березня. З 8 березня. У теперішній час. Нічого не говорять, що буде там... Нас підтримує асоціація. Скоро буде теплати? Як у вас ситуація сьогодні з оплатою? Було... Вам намікають, що типу, скоро це безкоштовне проживання закінчиться? Чи взагалі, типу, живіть скільки вам хочете? Скільки вам потрібно? Ні, нас відразу взяла під свій захист асоціація СОС Груп. Ага. Тобто хтось приїжджає, вони відразу попадають кудись. Хтось планує заздалегідь. Був прийом у Версалі, куди приїжджали всі українські біженці. Це було дуже складно. І в перший же день ми приїхали, ми сказали, що нам нема де жити, нема де ночувати, і нам дали адресу. Поїхав автобус, а ми на машині, звісно ж, застрягли, потерялися, плакали 8 березня, що ми будемо спати в машині, але знайшли. Треба усюди ходити, питати, спрашувати, все. Вже і можна переіменувати тут... цей знаменитий вираз «язик до Парижа доведе», да? О, це про цю історію, так. Да. І вони, тут було у готелі 400 десь українців. Зараз десь приблизно 100. Усіх розсілювали, усіх різні історії. Когось у сім'ю, когось у... Були історії, коли переформували дом престарелих, або дім, клініка після наркозалежних. Були такі історії, кому надали квартиру навіть в Парижі. Це пощастило. Це не є якась закономірність. Це є, так, це є везіння, да, як це кажуть українською, якась фарт. Вдача, я вдача. Не розумію, як це сказати. Вдача. Нам сьогодні теж покликали, запросили, сказали, що якщо ви хочете якийсь регіон, так як я вже пішла працювати тут. Куди пішли працювати? Мене запросили в сусідній готель хостел. Тобто я зустрічаю людей на декілька мовах, мені достатньо мого словарного запасу. Я кажу їм доброго дня, скільки у вас персон, якого кольору у вас картка, та пропоную брік.
Я зрозумію. І тепер ще я буду вести соціальні сторінки. Слухайте, ще таке запитання. Я по вашій сторінці зрозумів, що ви хочете впровадити якісь курси зараз, правильно? По бренду. Так, так. Розкажіть про це. Я довго шукала цей шлях, у мене не було на нього часу. Але життя розставило все так, що я пройшла курси. Я працюю зараз з продюсером, який допомагає мені створити методологію та упакувати мій курс. Ніколи в житті я не складала руки, тому що це, якщо складеш, то все, і навколо тебе будуть такі ж люди. Зараз я активно упаковую цей курс, це створення бренду «Под ключ». 20 років мого досвіду дає мені можливість ділитися своїм досвідом, допомагати людям та заробляти кошти, тому що це потрібно кожному, це ресурси. Лен, бренд «Під ключ». Буде... З яких галузей люди можуть прийти до вас? Там, я не знаю, продавці одягу, можливо, якісь послуги масажиста. От хто туди має до вас прийти? Чи там немає ніяких обмежень? Ні, зараз ми говоримо про бренд «Під ключ». Це стосується бренду жіночого одягу. Ага, але в мене одягу. Є консультації так. Онлайн також. Так, але в мене є консультації також по особистому бренду. Тому що зараз люди, і показник особистого бренду – це то, що мені не запропонували мити поли, а запропонували допомагати знімати сторіс та освітлювати дуже гарний готель у Франції. Розумієте? Коли вони побачили, як я строю особистий бренд в соціальних мережах, і я б з вами не спілкувалася ви зараз, якщо його б не було, і також мене б не запросили на цю роботу. Мого англійського достатньо для того, щоб зрозуміти поставлені задачі мені, і я буду працювати. Також я оказую консультації іншим людям з різноманітніших сфер, як себе правильно упакувати та подавати в соціальних мережах, щоб тут розуміли, чим ви займаєтесь, хто ви, яке у вас минуле, як то кажуть, для того, щоб будувати майбутнє. Давайте маленьку затравочку. Ви це робите в Інстаграм, пропонуєте людям, чи ви туди включаєте Фейсбук, Інстаграм і Тік-Ток? Я з радістю б на все це, якби мала час, цим всім займалася. Але відверто кажучи, я можу ділитися тільки Фейсбук, Інстаграм. І переводжу всі в Телеграм-канал для того, щоб люди розуміли, ну, не було таких літаючих слухачів. Соціальні мережі Європи. Ага, да. У Франції соціальні мережі мають не таке значення, як у нас, на Інстаграм. Але якщо ви при спілкуванні покажете, і у вас вже було воно, і воно потрібно, ви повинні розвивати усі соціальні мережі, а активніше тільки ту, яка потрібна вам тут, зараз, в цій країні, в якій... Які трошки щось зараз, почекайте, з вами відео підвисло. Ви дуже гарно опускаєте долоні в мене на екрані. І... Я можу їх не опустити. Ні, от ці пірамідки. Ага. Так, зараз. Ану, скажіть щось. Так, поки в нас підвисла картинка зараз. О, все, є. Значить, ми з вами, картинка для мене і для глядачів зупинилася на тому, що потрібно розвивати якусь одну мережу, і ви так почали опускати руки донизу. Окей. Потрібно розвивати усі мережі, але активніше тільки ту, яка вам потрібна, яка актуальніша у тому місці, де ви знаходитесь. Тобто, якщо ви строїте свій особистий бренд у Парижі, то ви повинні розуміти, що Інстаграм повинен бути, але Фейсбук – це така соціальна мережа, яка має більшу вагу. Типа, серйозніше? Фейсбук – це серйозніше? Типа, так. Да? Угу. Так. Типа, якщо нам прочитав у Фейсбуці, то це достовірніше джерело, ніж Інстаграм. Я так розумію? Ну так, вони дивлячись на соціальні мережі, розуміють, яку позицію вимовляєте своїми соціальними мережами. Uh-huh. І Фейсбук в них більш розвинений, актуальніший. Але у Європі більш розвинений також Снапчат. Вони тут такі лайтові на Снапчаті. Якщо тут треба розуміти, яка аудиторія вам потрібна. Доросла, розумна,
та, яка купує на емоціях, або та, яка, які подобається Інстаграм. Лін, ну ви це так видно, що людина бізнесу. Люди. Людина бізнесу. Значить так, у Франції Інстаграм це так, значить переходимо в Фейсбук, відкриваємо те. Сорі, а що зараз з вашими магазинами в Києві? Що з вашим одягом в Києві? Дивіться, більшість магазинів, які, з якими ми співпрацювали, у нас була бізнес-модель, яка була створена так. Ми давали одяг під реалізацію для більш узнаваємості і активного продажу. Це грошовий та товарний оборот для того, щоб були більші об'єми у бренда. І також були багато виставок, всі свої, якщо чули, це такі будівля в Дніпрі, ми їздили по всій країні. Наразі працює декілька магазинів з представництвом по країні, це Львів, Вінниця та Київ, три магазини, і наш магазин. Ну вони зараз вам якийсь мінімальний прибуток приносять? Дуже мінімальний, тому що помінявся спрос. Змінився спрос на одяг. Одяг повинен бути зараз емоційним. Ви повинні розуміти, чому саме у вас повинні купляти цей одяг. А емоційний це може бути одяг емоція. Це як? Емоційний одяг це як бачу на вас футболку, так? Це корабель, так? Да, я да, вже бачу, хочу я це носити на грудях. Це емоція, це патріотизм. Це нове таке. Швидке впіймання хвилі, розумієте? От тому у вас є, вам її або подарували, або ви на емоційній, патріотичній ноті, так, звісно, видно. Сказали показати глядачам. У вас видно, так, що око професіонала, ви відразу футболку, я думаю, ви можете... Я нормально виглядаю чи? Так, звісно, патріотично. Коли бачиш чоловіка у такій футболці, ти розумієш його життєву позицію, його... позицію патріотичну та те, що треба, все зрозуміло. Я думаю, що навіть і з такими принтами ходять люди з позитивним мисленням, що війна війною, але треба дивитись на це чуть-чуть позитивніше. Так, звісно, додавати. Це люди наразі купляють емоцію. І в мене у планах таке, знаєте, осознаність. Це коли ти надаєш одежі і друге життя. Це коли ти розумієш, що вона наразі не актуальна, ти зазиваєш колаборацію к собі художника, який буде розмальовувати твої базові речі. Я вас зрозумів. Тобто одяг має бути зараз емоційний. Люди зараз до цього ставляться більш відповідально. Не просто вдягнутися шикарно, а щоб коли бачиш людину, в якому вона... А залежиться від кольору. Ну, наприклад, якщо людина ходить тільки в чорному, в сірому. Це є якесь звісно, проявлення чорних... емоції? Є, але на чорному кольорі може бути отака от марка українська, це вже інша емоція. Це практичний одяг, але з логічною нагрузкою. Слухайте, про емоції. Давайте про емоції. Ви така жінка вольова, бізнес-леді, все так впевнено. Ви покинули країну, 8 березня переїхали в Париж. Я так розумію, що ви нещодавно тільки пішли на роботу. Да? Хостес. Так. Скажіть, будь ласка, чи була у вас якась на душі така, понятно, що від того, що ви покинули рідний Київ, рідну країну, чи зламалось щось у вас всередині, коли ви переїхали і оце от опинились в такій ситуації? Чи ви залишалися такою твердою, впевненою до кінця? Та, ну що ж, як серйозні питання, так зразу висне картинка. Хотілося б почути. Це в нас чи в них? Так, значить, нагадаю, що ми говоримо з Оленою Правдою, який має свій бренд в Україні. Зараз у неї залишились у трьох містах свої магазини. Це Львів, Вінниця та Київ. Ми поговорили про емоційний одяг. Вона навіть сказала, якщо на чорному у вас буде ось така марка, як на мені сьогодні, то це зовсім інша емоція. Ви показуєте, що ви патріот, і як ви ставитесь взагалі до всіх ситуацій і до цих москалів. Зараз ми обновимо відеозв'язок і поговоримо з нею про те. В неї було, як вона сказала, дуже багато магазинів по всій Україні. Лен, ви вже можете? Давайте перевіримо з вами зв'язок ще. Трошки... Можете сказати якесь речення, слово? А якщо... Слово? Я... От, це нормально? Ну ви у мене вісніте. Так, да, з'явились.
Так, про емоції. Угу. Чи був у вас якийсь злам? Ви переїхали тут в Україні, мали все. Переїхали в Францію, в Париж, але там пішли працювати хостес. І ось нещодавно. Ви ж сиділи без роботи, я так розумію. Просто сиділи в Парижі. Ні, я навчалася, я вивчала ситуацію, я збирала інформацію. Це було аналітичне відслідження, як то казати, українською. Я зв'язувалася з усіма знайомими і незнайомими мені людьми для того, щоб розуміти, що тут робити. Я, звісно, розумію, що наші люди складніші, яким людям. Тим, у кого все було, тим, у кого був свій бізнес, ті, хто приїхали без інвестування, це дуже складно. Якщо ви потрапили у Європу і у вас немає інвестування, для нас тут тільки шлях працювати в ральницями, збирати гриби, петрушку, там, виноград, все, що завгодно. Це дуже емоційний стан печатувало, реально. Тому що ти розумієш, що 20 років, коли поле амплуа, тут таке як центр зайнятості, так, є таке поле амплуа, і вони питають, яке у вас там образування? Я кажу, Донецький інститут туристичного бізнесу. І я розумію, що я ні дня не працювала по своїй спеціальності, хоча зараз я по ній, розумієте? Далі, але це не мало значення, мене ніхто дипломи не питав. І коли вони питають, ким ви хочете працювати, і я розумію, що з 18 років і от 15 іюля, липня, правильно, липня? Да. Ні, липня, мені буде 39 років. І я ніде, ні на кого, ніколи не працювала, я навіть не знаю, як описати, хто я їм. Бізнесмен, СЕО, власниця бренду одягу, дизайнерка, маркетолог. Я універсальний солдат у світі моди, розумієте? І мені тут було найважче. Я декілька разів поривалася додому, скажу відверто, і я не залишаю цю думку, тому що мені здається, що я щось не доробляю для країни, щось не так роблю, що я більш дієва буду у своєму світі, у своїй країні. І коли я першого дня, коли приїхала у двох теплих костюмах, я була на гуманітарці. Я вибирала одяг, щоб змінити його. Я б плакала. Чого? Ой. Вибачаюсь. Цей час у мене в магазині грузили машину з одягом для жінок, які були з Ірпеня і Бучі. Ой, вибачте. І мені здавалося, що я... Ви знаєте, вам ці сльози навіть додають жіночності і краси. Дякую. Вибачте? Така вона. Вибачте. Видите, у меня есть заяц, которым я вытру слезы. Мне дальше. Подивиться, вже, знаете, українки там заплакала, розсміялася, і це все протягом однієї хвилини відбувається, і потім оп, і знову емоційний момент. Да. Якби камера цього не фіксувала, ніхто б навіть не дізнався, по вашому вигляду. Все. Заяц помог. Вот, заяц поэтому... поміг. Он даже, кстати, с гуманитарки. Когда ты всю жизнь помогаешь, ну, все життя допомагаешь людям, але сам опинився в такій ситуації, коли тобі потрібна допомога, це дуже складно. Ну, дуже. Я ще вважаю, що в мене не така історія, яка прям патова. Угу. А є люди, у яких більше проблеми. Це життя, це дім, це все. Ось так, задавайте питання, треба переводити тему. Слухайте, давайте завершимо, знаєте, на чому? Я зрозумів, що у Франції треба капітал, на морально-вольових ти свій бізнес не відкриєш, правильно, по вашим словам? Ні. А ви б хотіли відкрити свій магазин в Парижі одягом? Я цим займалася 2 місяці. Розумієте, коли я та жінка, якій ніхто ніколи не допомагав матеріально. Тобто все, що я відкривала у Києві, і в мене, як я то кажу, 2 шлюби, 2 вдачних, з яких я виходила з 2 пакунками,
безприданого, як то кажуть. І у Києві теж сталося таке ж. І там були якісь допомога банку, якісь партнерські такі ступені були. А тут, і коли сюди приїхала, навіть перша хвиля війни, я більш була готова. Я продала квартиру в Бахмуті, за ці гроші відкрила перший шоурум українських дизайнерів у Києві, потім другий, потім третій, потім великий. І весь цей час, 7 років, я реінвестувала, розумієте? І коли сталося 24 лютого, у мене повний склад одежі, уйма зобов'язань перед банком, перед тканинами, перед виробництвом. Це звичайний, абсолютно звичайна ситуація у бізнесі, але наразі тут стоп і на 4 місяці нуль. За 4 місяці все, що було, воно кудись, теж розумієте, їда, бензин, перше необхідне, інша країна, стрес, це дуже важко, ну дуже прям. І інвестиції на те, щоб тут щось робити, це навіть не розглядалося. А ви рахували, розглядалося. Скільки треба коштів, щоб в Парижі відкрити? Мінімально 100 тисяч євро. 100 тисяч євро. Але це так, але розумієте, дивіться, якщо ти плануєш нормальний, стабільний бізнес, це дуже складно. Тобі потрібні документи, це бюрократія, це отакенна тема, отакенна. Далі йде оренда житла, не житла, а приміщення під, під магазин. Це дуже дорого. Потім тобі треба облаштування, працівники, всі закони, бухгалтерія. Страхування, потім тобі що треба напевно велике займає. Це трендець. Налоги 25% від прибутку або обороту. Це я зараз вже навіть не пам'ятаю. Потім тобі потрібно доставити цей весь товар з України в у Францію через країни ЄС і ще бути конкурентно спроможним по ціновій політиці. Коли ще перший місяць я гадала, що на фоні Україна, підтримка, все це можливо, то через декілька місяців воно так стухає, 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 якщо бути відвертими. Ну, вже багато ж хто пише, хто каже, що вже всі льготи, всі ті плюшки, які нам видавали, вже потихеньку-потихеньку ми вертаємось до старих правил, в'їжджаємо вже по старим правилам, вже не таку допомогу нам і виділяють, як в перші місяці, да? Вже, ну, будемо відверті, вже трошки українців забагато виїхало і деякі з нас, з наших земляків ведуть себе не досить по-європейськи. Але давайте додати, я хочу відверто. От, не така, як Європа, прям-прям, яку ви там усі уявляєте. Усі не така там. Рожева, я її теж правда? Іншую. Так правда вона, це реальна правда. Не такі вони всі, і це не тільки, Париж це не тільки Ейфелева башка. Я колись поїду, тут Сен-Деніс є, коли ти йдеш, я, Єва, тримай телефон, Єва, тримай телефон, Єва, тримай телефон. Це не тільки Ейфелева башня, розумієте? Це не тільки Єлісейські поля або Лувр. Це звичайне місто, їх багато, є плюси, є мінуси, але воно не все так рожеве, як українці всі їдуть. Багато українців повернулося. Я не виключаю, що і я дуже душею, серцем зараз з України, тому що в мене там і син. Будемо відверті, коли перший раз ми виїжджали, це йому було 14 років, наразі йому 20. Він в Києві. І я сиджу тут і кожного дня я розумію, що я можу діяти в Україні. В мене бореться, і як у всіх українців. І невизначеність, і оця праця, яка навіть зараз є, це інша енергія, розумієте? І люди, які приїхали, або вони з цим, вони до цього пристосовуються, що вони робітники такі, знаєте, з Бангладешу, там, з Зімбабве, з Африки якоюсь, ти ж працюєш з цими людьми. Вивчення мови – це 2-3 роки базової, будемо відверті, базової. Але це не дає можливості, що ви станете заробляти набагато більше. Ну, ким ви зможете працювати? От, скажіть, якби ви поїхали до Європи, ким би ви працювали? От мені потрібен ваша, особисто ваша відповідь. Я би ким працював?
Я не знаю. Чесно, не знаю. Ну, знаєте, хотілося б, звичайно, працювати з людьми. От з того, що я собі сидів, думав, якби я виїхав, от куди б я пішов. Пішов би, по-перше, там, де була б робота, напевно, пішов, да? Але хотілося б, от я більше б прихильник того, що спілкування з людьми, а найпростіше спілкування з людьми в кафе, це треба мати мову, щоб, бо тебе спитають якесь блюдо, я його йому не розповім, правильно? А якщо піти якимось адміністратором так. в готель, то я хоча б да, вивчу назви номерів і буду прізвище читати по паспортам і просто супроводжувати на якийсь поверх. Ну, мені здається, це легше, ніж офіціант. А ким би я там працював? Я не хочу їхати в Європу. Чесно, ви не перша людина, яка каже, що Європа не така гарна, як там її описують, і не така багата, як там люди поїхали і заробляють. Звичайно, що є винятки, одиниці, якісь там якимось посиленою працею своєю, якимось там націленим на результат, ідуть до своєї мети. Навіть в мене є знайомі, які стали мільйонерами в Америці, да, із 100 доларами, позиченими 100 доларами в кишені, вони стали мільйонерами. Але це ж одиниці. Це одиниці. А так, ну не дуже там нас і чекають, і нам будуть платити. І більше того, порівнюючи так, як розказують мами про дитячі садки, там, чи про ще якісь блага Європи, то може Європа хай трошки приїде в Україну і подивиться, як треба жити і як треба все робити. То я думаю, що я бажаю нам з вами пережити цю всю ситуацію. Вам бажаю, щоб ваш курс вдався, щоб ви його зробили такий, як він має бути, ви там собі запланували. І я бажаю всім українцям, щоб Європа хотіла вступити в Україну. О, це точно, це точно. А не ми в Європу. Я кажу ще таку річ, навіть люди, які приходять до ресторану, це їм треба приїздити. І коли я показую, що ми робили, як відкривали, як освітлювали відкриття наших ресторанів, як у нас все зроблено. Вони дивуються. Будемо відвертими, вони навіть руки не миють так, як ми. Вони однією тряпкою можуть витирати. Боже, мене ще заклюють. Ну, але розумієте, ми, українці, дуже вдячні Європі за всю її підтримку, яка є, але деякі нюанси ми, звичайно, готові з європейцями поділитись, як можна жити краще. Знаєте, кому тут зручно? Це навіть я рекомендую українською, як то кажуть, жінкам з дітьми або людям, які працювали в нас на якійсь роботі за мінімальні кошти. В мене є приклад, жінка з Западної України поїхала сюди, вона з двома дітьми, у неї була зарплатня 4 тисячі гривень, десь там неповний день, так? Угу. Вона приїхала сюди, їй назначили допомогу майже 1000 євро. Слухайте. Далі, в неї безкоштовне медичне страхування. Є нюанси, те, що треба записатися через на французькій мові, через додаток доктор Ліп, але з допомогою працівників це можна зробити. Безкоштовна стоматологія, безкоштовні лікарі, довго. Вони не лікують так, як наші лікарі. В них на все є, розумієте, як ото вода і парацетамол. Не лікують, все пройде. Дожидатися там, що тебе полікують або там назначить лікаря якогось дуже довго. Наші жінки тут більшість лікують дітей, як знають самі, розумієте, і замовляють з України лікарства, ліки. Угу. От для таких жінок, коли в них безкоштовне житло, допомога, якої вони в світі не бачили, мабуть, не жили в таких умовах в своїй країні, якогось села, будемо відверті, у нас теж є такі різні умови у людей. От для цих людей, для яких норма на когось працювати за маленькі гроші, тут зручно. Але пройти шлях, добратися до європейської країни з соціальним забезпеченням, це Європа, це більш соціально забезпечені країни, це Германія та Франція, яких є виплати. Але потім розуміти, що вони, не дивлячись на те, що дитячі садочки по 3 години на добу,
Ви повинні працювати, ви повинні вивчати мову, ви повинні інтегруватися в Європу. І вас рано чи пізно попросять або додому, або на роботу, або в джоб-центри, або поліамплуа вивчати мову. Якщо ви до цього готові, welcome to Europe. Ну, це їхня країна, це їхні правила, ми тут нічого не можемо зробити. В нашій країні по-іншому. Ні, тому... ні, це я тільки ділюся досвідом. Да, я з вами погоджуюсь. Ну, де б що там не робили, де б що не розказували, зрозуміло, що в Україні саме краще, бо ми є українцями. Лен, я вам дуже дякую. Ви можете залишити, скинути нашому редактору посилання на ваш курс там, чи коли він стартує. Ми обов'язково можемо вас відрекламувати. Було з вами приємно поспілкуватись. Дякую. Я бажаю вам гарного дня. Ми вже з вами дружимо на Фейсбуці, я вам ще напишу смс-ку. О, напишіть, я буду знати, що це ви. Да. Дякую вам за цю приємну розмову. Гарного вам дня. І вам дякую, гарного дня. Наш канал Бомбарбія ТВ на сьогодні завершує свою трансляцію. Дякуємо всім глядачам, що ви були з нами цілий день, дивилися корисні, розважальні, смішні якісь моменти, які ви підмічали. Ви можете нам сміливо писати в коментарях, що вам зайшло, що не зайшло, ставити рейтинги, які сюжети вам більше до вподоби. Ми будемо, звичайно, все це читати. Реагувати. Ми відповідаємо на всі коментарі, тому пишіть коментарів, скільки вам забажається. Дякую вам за увагу, всім гарного дня. Україна з нами завжди в серці, де б ви не були.